Сьогодні вони обидві – і Мирослава, і її вірна подруга, і та напарниця Аціла – часто надягають бронежилети. Хоча до початку повномасштабної війни ніякого відношення до військової служби вони не мали. З початком повномасштабного вторгнення в березні місяці ми почали з нашим кінологічним клубом патрулювати місто разом з добровольцями, з поліцією. Це було і море. Ми патрулювали, щоб громадяни не купалися. Це і вулиці були. Це було волонтерство. І за це фахівці тренували собак на пошук вибухівки, розповідає Мирослава. І коли я побачила, що собаки мої виходить, я вирішила бути корисною своєму місту та своїй державі. Є я, є собака, і ми пішли. З березня 22-го року ми патрулювали, а в жовтні я вже підписала контракт з Державною прикордонною службою України. Аціла – східноєвропейська вівчарка. Вона навчена шукати вибухівку та наркотики. Вона сідає, і я розумію, що в цьому місці треба більш детальніше оглянути там або багаж, або людину. Також з наркотичними засобами. Вона сідає, але на наркотичні засоби вона більш збуджена. На дуже, скажімо так, глибоких наркоманів. Вона навіть порикує на них. Завдання Мирослави та Аціли – обшук транспорту, багажа, людей, приміщень. Якщо є підозра, що там можуть зберігатися вибухівка або наркотики. Ми знаходили, працюючи на блокпостах, ми знаходили наркотичні засоби. Нещодавно знайшли у людини метадон в кишені. Виявилося, що ця людина вийшла під заставу в 130 тисяч гривень. Тобто вона під слідством знаходиться, ми знайшли наркотичний засіб, людині 28 років, 10 з яких вона відсиділа вже. Часто заради безпеки працювати доводиться в бронежилетах. І прикордонниці, і її вірній супутниці. Особливо тяжко це в таку спекотну погоду. Якщо довго його носити, важко. Ми маємо берегти наших собак навіть зараз при такій спеці. Ми робимо все, щоб собака була прохолодна, щоб вона не отримала тепловий удар, сонячного удару. Оберігаємо, як тільки ми її можемо, тому що це наша зброя, і якщо ми будемо погано ставитися до нашої зброї, то зброя не буде працювати. Службові собаки – справжні бійці на службі. В той же час вони полюбляють гратися, як діти. Вони підтримують хазяїна, підіймають настрій, вчать нас бути відповідальними. Окрім пошуку небезпечних речовин, виконання команд, сидіти, лежати поряд, Аціла вміє ще багато чого. Слава Україні! Смерть ворога! Всім командам собак навчають в ігровій формі, використовуючи улюблену іграшку, яку, до речі, іноді не так просто підібрати. Вперед, добре? Вперед. Браво! Тобто вона виконала команду, вона отримала м'яча, тобто вона отримала гру. Бо що собака любить? Або гру, або ласощі. Іншого не вигадали. Хазяїн собаки повинен бути справжнім психологом, щоб донести до тварини те, що від неї хочуть. І брати до уваги потрібно багато чого. Наприклад, темперамент чотирилапого друга, говорить Мирослава. Це потрібно дуже любити тварин, щоб отримувати від цього задоволення, тому що це окремий вид задоволення, коли ти спілкуєшся з собакою, коли вона тобі віддає своїми гарними командами, виконанням, якимись показниками. І тоді все вийде. Щодо Аціли, то вона дуже дружелюбна та полюбляє пестощі, говорить її хазяйка. Приходимо на службу, вона поки всіх не обійде, і кожен її не погладить, не попестить, це буде не вона. Якщо навіть ти не хочеш її гладити, вона підійде, підіб'є під руки і буде, щоб її пестили. Собаки навряд чи розуміють, в який час вони живуть. Вони просто виконують завдання, які ставлять перед ними люди. Але вони також, як і багато з нас, хвилюються під час тривог, прислухаються до звуків вибухів. Вони відправляються на передову, шукають вибухівку. Вони є справжніми помічниками та бійцями. Дай п'ять. Браво!